складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела. Вітаю вас. Майже півроку працює уряд прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Плюси і мінуси Кабміну, роботу парламенту, а також про останні події на Сході. Сьогодні будемо говорити разом із народним депутатом України Галиною Чорною. Я вас вітаю. Галина, розкажіть, будь ласка, все-таки давайте трошечки повернемося до 24 числа, так, коли, власне, Арсеній Яценюк написав заяву на звільнення. Все-таки, на ваш погляд, в чому головна причина в тому, що все-таки Арсеній свого часу не знайшов подальшої так розуміння чи співпраці із парламентом? От є декілька причин. Перша причина – це все-таки, як він сказав, вихід удару так і свободи з коаліції. Чи все-таки інша, відомо, що Яценюк, аби мати додаткові кошти, а це 9 мільярдів гривень, так, лобіював певні зміни до закону, в яких вимагалося, що будуть, скажімо так, підвищуватися ренти на видобування нафти та газу. Відповідно, він не знайшов спільної мови з нашими олігархами, які видобувають цю нафту і газ, і от такі сутички спричинили. Ну, насамперед, я хочу сказати, що безумовно, що нашому уряду було дуже непросто працювати. Ми пригадуємо, що коли представляли цей уряд на Майдані, то так і казали, що це буде десь уряд камікадзе, тому що ситуація дуже непроста. І сьогодні Генеральна прокуратура і попередній генпрокурор сперечаються про те, скільки саме коштів було вивезено з України, тобто державна казна була порожня. Але стосовно причин, безумовно, що про Януковича, про режим Януковича і уряду довелося працювати в тих непростих умовах. Ну, але це абсолютно не означає, що прем'єр Арсеній Яценюк і уряд може собі дозволити отак в такий дуже непростий час просто взяти та й піти у відставку. Отже, повернемося до того, що стало, так як ми собі це бачимо, зокрема, фракції «Свободи», що стало підставою для того, що Арсеній Петрович вийшов і оголосив, що він йтиме відставку. Безумовно, цього дня було два надважливі голосування, коли Арсеній Петрович оголосив про свою відставку, яка, до речі, після вже цього четверга, нагадаю вам, не була прийнята. І фракція «Свободи» голосувала категорично проти цієї відставки. І Арсеній Петрович залишився, і зараз він працює разом з усім урядом. Отже, було дуже два важливі голосування. Перше – за оці, власне, зміни до бюджету, які мали винайти кошти на армію, кошти на військо, кошти на стабілізацію ситуації на сході України. Всеукраїнське об'єднання «Свободи» голосувало за цей законопроект, голосувало і тоді, голосувало і цього четверга, хоча ми повсякчас наполягали, що він потребує дуже суттєвих змін. Ми говорили, що не можна фінансовий тягар цієї війни перекладати на плечі простого народу. Ми говорили, що освітян, йдеться точніше, про бюджетників, про медиків. Зокрема, в цьому законопроекті були такі дуже недобрі норми. Ну, на початках взагалі йшлося про те, що треба позбавляти навіть отих чиновників низького рангу заробітної платні. Хоча ми знаємо, що це серед отих чиновників дуже багато є людей, які мають заробітну плату 1500 гривень. Після ця норма відійшла. Далі була дуже така непроста норма, яка так само могла спровокувати дуже багато проблем, що працівників бюджетної сфери мали право відправляти в неоплачувану відпустку на тривалий час. І причому керівник мав право вирішувати на власний розсуд, кого з бюджетних працівників, зокрема вчителів, медиків, відправляти в неоплачувану відпустку і наскільки. Ми знаємо, що люстрація фактично не відбулася. Тобто це могло призвести до того, що попросту в цих бюджетних установах могло відбуватися розмаїті зведення порахунків, наприклад, між працівниками. І не було це чітко регламентовано, хто може піти в цю неоплачувану відпустку, хто не може. І, на щастя, за нашим наполяганням, зокрема, за наполяганням фракції «Свободи», вже в цьому вигляді, в якому був проголосований оцей бюджет цього минулого четверга, коли відбулася оця остання сесія, то вже цієї норми вона перестала існувати. Так само був ще один законопроект, за який вже фракція «Свободи» не голосувала тоді, на відміну від оцих змін до бюджету. Це був законопроект, який стосується газотранспортної системи України. Ну, цей законопроект, з ним трішки
трішечки складніше, як законопроектом про зміни до бюджету, тому що ми повсякчас наголошували, що тут може бути прихована здача української газотранспортної системи. Що в цьому законопроекті, зокрема, які норми були закладені? Закладено, що газотранспортна система залишається у віданні, це саме залізо, образно кажучи, воно залишається безумовно в Україні, але управління може перейти до будь-якої європейської компанії. В цьому не було би ніякої небезпеки, але в європейських компаніях переважно, в переважній більшості, зокрема, наскільки я знаю, десь в 144-х є частка «Газпрому». І ця частка «Газпрому» коливається від 2% до 50%. Тому, якщо управління газотранспортною системою України би перейшло до будь-якої європейської компанії, то автоматично «Газпром» фактично прийшов би на наш український ринок. І, власне, аби убезпечити оту здачу української труби, наша фракція вимагала, аби були внесені певні зміни в цей законопроект. Тоді, власне, відбулося таке голосування, не пройшов тоді і оцей бюджетний закон, не пройшов тоді і газотранспортна система України. І після обіду Арсеній Петрович оголосив, що оскільки розпалася коаліція, то він не може далі працювати і якби йде у відставку. Хоча юридично жодних підстав після розпаду коаліції для уряду йти у відставку безумовно немає. Тобто це є речі, які юридично не пов'язані. І тому минув якийсь час, Арсеній Петрович, очевидно, заспокоївся і зараз, на щастя, він працює після того, як не відпустили його у відставку. Довго вирішувалося питання в, скажімо так, в ударі, безпосередньо в свободі, так, аби виходити з коаліції. Яким чином давалося це рішення? Які головні чинники були того, так, аби вийти з цієї коаліції? Чому в такий, як ви кажете, непростий час? По-перше, це рішення, я думаю, воно не було таке аж вельми паралельне удару і коаліції. Кожна фракція приймала це рішення для себе. Наприклад, фракція «Свободи», з чого виходила фракція «Свободи», коли вона вслід за ударом виходила з коаліції? Насамперед, що цей парламент, він направду не відповідає сьогодні запитам суспільства. Питання про те, що той парламент має бути перезавантажений, воно стояло ще на Майдані, воно стояло ще під час Революції Гідності. І ми бачимо, що дійсно цей парламент, він не голосує, на жаль, за ті важливі законопроекти, які сьогодні особливо потрібні суспільству. Наприклад, коли ставили такий важливий законопроект, як про люстрацію в парламенті, це законопроект, в тім числі автором його є лідер «Свободи» наш Олег Ярославович Тягнебок, і є представники громадських організацій, які були на Майдані. Тобто це таке величезне спільне напрацювання, то голосує всього-навсього десь 150-155 людей і в парламенті депутатів. І коли навіть не голосують деякі наші партнери по коаліції, ми часом підходимо до них і запитуємо, чому так, чому ви ж якби мали нас підтримати в цьому законопроекті, мали би віддати свої голоси. І вони віджартовуються, що вони самі підпадають під цей законопроект, то навіщо їм, образно кажучи, рубати ту галяку, на якій сидять. От, власне, про люстрацію. Так, які основні принципи люстрації? Яким чином намагалися моніторити, перевіряти того чи іншого, так, суб'єкта? Я можу розповісти про загалом. Сьогодні от багато хто каже, що дуже трудно люструвати отих чиновників, які є при владі. Вони є дуже хитрі. Вони знають законодавство. Вміють навіть, коли когось намагаються звільнити, я знаю, що про це от не раз розповідала Ірина Сех, то вони вміють якось хитро втекти відпустку, вони знають, як там буде на лікарняному. Тобто вони знають всі ці ходи в законодавстві, і от такого бувалого битого чиновника на сьогоднішній день звільнити, це є практично нереально. І тому оцей законопроект, він є велетенський. Він виписаний так, що під люстрацію підпадають чиновники, які не лише співпрацювали з комуністичним режимом, це є окрема частина. А ті чиновники, які були за режиму Януковича і які виконували певні такі функції на горі. Зокрема, дуже чітко розписано, які посади, які
які люди працювали під час правління режиму Януковича, в який час і які повинні бути люстровані. Тобто, коли буде ухвалений цей законопроект, це буде дуже просто звільнити будь-якого чиновника, який, скажімо, в період з такого, скажімо, листопада до березня 2014 року, в період, наприклад, Майдану і Революції Гідності, обіймав таку-то посаду за режиму Януковича, не полишив цю посаду, і цей чиновник, він безумовно буде люстрований згідно з тим законом. Тобто, люстрований яким чином? Люстрований таким чином, що будуть відповідні, передбачено відповідні органи люстрації. Тобто в цьому законопроєкті передбачено не лише те, хто має бути люстрований, а передбачено також і органи люстрації, які мають бути створені, хто має війти в ці органи люстрації. В тім числі, наскільки я пригадую, мають війти і моральні авторитети в ті такі люстрації. Це будуть називатися так звані люстраційні комітети. І от, власне, ці люстраційні комітети, вони будуть звільняти тих людей, які дискредитували себе за час режиму Януковича, за комуністичної влади, і це має відбутися очищення реальне влади, очищення реальне України. Ну, власне, але 1.5% від зарплати на потреби армії, як вам такий підхід? Ну, перед тим десь обговорили це питання. Так, безумовно. Відверто кажучи, коли ми голосували, зокрема наша фракція, коли ми голосували за оті зміни до бюджету, то так, правду кажучи, голосували трішечки з огидою і трішечки, правду кажучи, скріпивши серце. Тому що не всі наші пропозиції були враховані. І ми голосували, тому що розуміли, що дуже потрібні вже, наприклад, кошти на військо, дуже потрібні кошти на те, аби заправляти БТР, аби виплачувати нашим військовим зарплату. Але, зокрема, оті 1.5%, про які ви говорите. Що ми пропонували? Хотіли, аби фінансовий тягар ліг на олігархів. Тобто, аби був податок воєнний, але аби податок воєнний був з олігархів, з багатих людей. Ми пропонували, що воєнний податок мають платити ті люди, які заробляють, мають прибутки від 500 тисяч гривень. І ми навіть були розписали таку чітку шкалу градації, що той, хто заробляє від 500 тисяч гривень до мільйона, має платити 10%, так звану десятину, від мільйона до 10 мільйонів 15, від 10 до 100 20, а від 100 і більше 25%. Тобто, на жаль, не пройшла ця наша пропозиція. Тобто, цю нашу ідею воєнного податку використали, але, на жаль, використали в образі 1.5% і наклали на всіх людей. До речі, Арсеній Яценюк приходив до нас перед цим голосуванням на фракції, тому що зрозуміло, що точилися дуже такі важкі дебати довкола цього законопроекту. На багато речей ми, зокрема, не погоджувалися. І ми казали, що було би добре, аби, власне, олігархи платили, а з простої людини, тому що дуже часто той, хто заробляє 100 тисяч, йому легше заплатити 10%, аніж той, хто заробляє 1.5 тисячі, йому заплатити ті 1.5%. Ну, Арсеній Петрович нам пояснював, що цей податок начебто на сьогоднішній день дуже трудно адмініструвати, але обіцяв, що це питання не є закрите і що вони будуть його надалі розглядати і якби стоїть на порядку денному. Стосовно олігархів, була інформація, що найвідоміший олігарх, так, на Донбасі, це є Ахметов. Свого часу він нібито десь вливав якісь фінансування, так, аби розворуховувати схід, якби починав оцю терористичну, не можна сказати, що він починав цю терористичну діяльність, так, але якісь фінансування на те, аби дати відпір, аби дати зрозуміти Києву центру, так, і заходу України, що все-таки зі сходом треба рахуватися. Потім його заява звучала наступним чином, що в Донбас прийшли сепаратисти, люди, які відношення до України не мають жодного, і вони ведуть неправильну політику. Чому він не вкладає великі кошти на те, аби терористів зупинити? Я думаю, він фінансово спроможний. Ну, от, власне, ця, до речі, заява, що ви говорите, вона була так дуже хитро, чесно кажучи, побудована. Вже коли стало зрозуміло, що сепаратисти не перемагають з першої хвилі, і терористи не перемагають з першої хвилі, так як собі планувала Росія, лише тоді з'явилася ця заява. І, власне, той закон про воєнний податок з олігархів, він мав би змусити таких людей все-таки працювати на Україну. Ну, безумовно, сподіваємося, що надалі він
можливо, якось буде переглянута та ситуація, і, можливо, все-таки такі люди, як Ахметов, вони повинні би працювати на Україну, так як є за кордоном, до речі. Повертаємося до уряду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який фактично майже вже півроку працює, так, трохи більше 5 місяців. Я б хотів повернутися все-таки до ренти за видобування нафти та газу для олігархів. Отже, найсуттєвіші зміни мали б стосуватися виробників, видобувників газу, які не постачають його населенню, так? Це 70%. Рента на нафту мала б піднятися на 58%. Я не пам'ятаю, скільки, з 26, якщо не помиляюсь, так? І альтернативне паливо, рента 139 євро на тонні. В підсумку, ренту збільшили на ці всі речі, але не настільки, як би цього хотів Яценюк. Тобто, те, що собі спочатку задумав Яценюк, він би мав отримати в бюджеті до кінця року додаткових, скільки, 4 мільярди, якщо не помиляюсь, 800 мільйонів гривень. Нас, я перепрошую, він мав би отримати 9 мільярдів. 4, при теперішніх умовах він отримує 4 мільярди 800 мільйонів гривень. Все-таки це десь, можливо, поразка його, поступка перед олігархами, так, оскільки мав би отримати 9 мільярдів, отримує 4800, чи все-таки, на ваш погляд, це здобуток? Ну, на наш погляд, здобутком є насамперед що? Що рента збільшена не тільки на видобуток газу, те, що ви говорили, а згідно, зокрема, і в результаті от дуже складних так само перемовин, рента збільшена на видобуток залізної руди. Так. Оце, власне, оті металургійні підприємства насамперед, які мають олігархи, які має Ахметов, які мають інші найбагатші люди України. І рента збільшена з 5% до 8%. Це на сьогоднішній день. Тобто це так само повинно дати досить суттєве вливання в ті кошти, які плануються отримати від цих змін до бюджету. Кошти на військо, кошти на стабілізацію ситуації на сході України. Ну, безумовно, що мала би бути ця рента, можливо, ще більшою. Наразі так само ми ведемо переговори про те, щоб десь була збільшена і ця рента, так само маємо намір, що, можливо, вона би мала бути переглянута. І так само говоримо про те, що мав би бути і збільшений акциз, наприклад, на деякі товари, такі як слабоалкогольні товари, пиво і інші, тому що десь на алкоголь збільшується акциз, а на слабоалкогольні товари вони десь залишаються поза цим. Можливо, вони так само би мав бути збільшений цей акциз і мала би бути більша частка надійти до бюджету і, власне, на потреби армії. Ну, це правда, у нас пиво дешеве, як борщ. Ну, не завжди воно якісне, так? Так, ще одна цікава річ, окрім, так, як ми вже говорили, ренту на видобування газу і нафти, також пропонується ввести акцизи на експериментальне пальне, так зване етанолове пальне, так? Тобто з додаванням етанолу. Що ще? Так, стосовно армії. 1,5%, так, допомоги з міських, з обласних бюджетів. Яким чином ще парламент допомагає армії? Ну, дивіться, оці 1,5%, насамперед, хочу вам сказати, що в цьому, якщо повернутися до тих змін до бюджету, то там так само є дуже багато цікавих речей. Ну, в попередніх, наприклад, варіантах цих змін до бюджету були якісь такі закладені нормативи, що фактично мало бути зруйнований агропромисловий комплекс. Але теж в результаті численних переговорів, зокрема, в тім числі і з Арсенієм Яценюком, домовилися про те, що все-таки оподаткування сільського господарства, в агропромисловому комплексі, воно залишається прийнятним і воно не зруйнує ту галузь, яка на сьогодні, ми бачимо, досить непогано розвивається. Так само, що ми ще домоглися в тих змінах до бюджету? Наприклад, було записано, наскільки я пригадую, що відміняються до 1 січня 2015 року, відміняються розмаїті перевірки юридичних осіб-підприємців, необґрунтовані перевірки, які сьогодні дуже часто проводяться на підприємствах. Коли ми подивилися на цю норму, то подумали, що важливо би було зберегти також відміну тих перевірок необґрунтованих, також і для фізичних осіб-підприємців. Тобто, фактично, в такий спосіб ми мали намір захистити малий і середній бізнес.
Стосовно того, що ще робиться для армії, що ще робиться для війська. Безумовно, що той парламент, він десь за дуже багато речей не проголосував, за дуже багато речей таких, які би нам хотілося, щоб ви проголосували. В тім числі ми говоримо про те, що він має бути через те розпущений і через те має бути оновлений. Але все-таки деякі речі в цьому парламенті для допомоги війську нам вдалося зробити. Зокрема, наприклад, була проголосована, правда, доволі важко чомусь була проголосована постанова про те, що оця найбагатша лікарня, яка є в Києві, Феофанія, вона має приймати саме отих наших поранених молодих бійців, які надходять зі Сходу. Безкоштовно? Так, безумовно, що безкоштовно, що вони мають отримувати найкращу допомогу. Тобто ті люди, які сьогодні на Сході захищають східні терени нашої батьківщини, вони мають отримати найкращу допомогу і мають отримати ту допомогу в парламентській віка. Так, наскільки я знаю, що вже вступила в дію ця постанова і вже ці наші бійці там мають лікуватися. Так само дуже багато ухвалено таких важливих постанов, які стосуються соціального захисту військових, щоб от ті люди, які зараз є на війні, а фактично ми говоримо, що антитерористична операція, але всім відомо, що то є війна, щоб вони мали соціальний захист, щоб соціальний захист мали їхні сім'ї, пільги. Так само дуже багато таких важливих постанов є зареєстровано, але ще не ухвалено. Ну, дивіться, стосовно пільг, так? От є випадки, коли сім'я втрачає чоловіка, і так, дитина втрачає батька, і не можуть довести, або важко дуже довести, що людина брала участь в АТО. Відповідно, військові кажуть, що таких бажаючих дуже багато, і тому не все так просто. Отут, оце власне, дуже-дуже актуальне, оце, власне, дуже актуальне питання. Наші депутати, ви, напевно, то знаєте, повсякчас, в тім числі, от коли ми виходили з коаліції, ми казали, що ми виходимо з коаліції, в тім числі для того, аби спонукати президента ввести воєнний стан. Якщо би був воєнний стан, всі ті питання були би врегульовані. Оскільки зараз антитерористична операція, нам доводиться дуже часто зустрічатися з тими нашими, зокрема, свободівцями, які зараз воюють на східних теренах України. Навіть буквально позавчора так само доводилося зустрічатися з бійцями, з бійцями кількох відомих батальйонів. Вони говорять про те, що фактично під час антитерористичної операції вони не мають відповідного статусу. Тобто вони є незахищені. Якби був введений воєнний стан, то всі оті бійці в батальйонах, вони були би певні, що не дай Боже, чи вони будуть поранені, чи не дай Боже, щось з ними станеться, то їхня сім'я отримає принаймні відповідну компенсацію. Хоч це зрозуміло, що матеріальна компенсація не може компенсувати тих втрат, коли не стає людини, але принаймні в тих бійців було би легше на душі. От вони зараз буквально всі волають, дайте нам от бійці отих батальйонів, тих сміливих людей, які самі добровольцями пішли на війну, вони кажуть, дайте нам відповідний статус, аби ми принаймні спокійною душею воювали на війні, і аби ми знали, що в разі чого наші родини будуть захищені. Тобто, якби був введений воєнний стан, всі ці питання, безумовно, були би врегульовані. Зараз ми шукаємо, і ті наші депутати, якісь можливості. Скажіть, будь ласка, от з ваших уст прозвучало так, що вибори потрібні, але суттєво парламент, склад парламенту, на мій погляд, не зміниться. Єдине, що втратять трохи Донецькі, Луганські, так, десь своїх представників в Верховній Раді, чи на ваш погляд це не буде важче працювати, точніше, важче домовлятися із людьми, чи мати спільну мову із людьми, які живуть на Сході? Ну, суттєво парламент зміниться коли? Суттєво парламент зміниться тоді, коли цей парламент знайде в собі мужність і проголосує за зміни виборчого законодавства. Зокрема, наша фракція зареєструвала законопроект про вибори за пропорційною системою і відкритими списками. Причому ми запросили представників всіх фракцій. Будь ласка, приходьте, подавайте свої пропозиції, як ви вважаєте, аби ці вибори відбулися. Безумовно, що ота мажоритарна складова – це є велика небезпека в цих виборах. Ми пам'ятаємо, що відбувалося за режиму Януковича. Можливо, зараз не відбуватимуться такі засівання округів грішми з бюджету, бо вже немає режиму Януковича, якось це буде по-іншому. Але так ми десь підозрюємо, що таке може бути, що будуть кошти з Росії, десь кошти від Медведчука, кошти десь від тих сепаратистів, які так само будуть пробувати через мажоритарні округи пробратися в парламент. І тому
ми сподіваємося, що все-таки буде ухвалено цей закон, який, я наскільки я знаю, навіть наші юристи працювали в спільних робочих групах, і зараз пропрацьовується це питання, щоб все-таки були пропорційні списки, як мінімум пропорційні списки. В кращому випадку ще за відкриті списки. Далі, чи будуть блоки, на ваш погляд, чи вони потрібні, чи ні? Який прохідний бар'єр повинен бути? Ну, прохідний бар'єр – це, звичайно, таке питання доволі складне. І зазвичай, коли обговорюють, який має бути прохідний бар'єр, то скільки фракцій, стільки є поглядів, залежно від того, які є рейтинги, чи хто який має плани на ці вибори. Безумовно, що прохідний бар'єр зазвичай є більший для блоків, зазвичай це 7%, зазвичай для партій, політичних сил це 5%, але як буде на цих виборах, трудно сказати. Ну, було вже таке голосування за законопроект, в якому пропонувалося лишень до того нинішнього виборчого закону додати блоки. Додати партійні блоки. Безумовно, що це не підтрималося, і безумовно, що будуть шукатися ще якісь інші варіанти поліпшення виборчої системи України, аби парламент реально був замінений, а не це була якась бутафорія виборів. А от стосовно запровадження прозорості фінансування виборів? Ну, це взагалі, образно кажучи, мрія, щоб було прозоре фінансування виборів. Ми хочемо, щоб було якось чітко все регламентовано на телеканалах. Ми хочемо, наша фракція взагалі хоче заборонити платну рекламу під час виборів, щоб всі партії, політичні сили... Ну, ми так само сумніваємося, але, знаєте, ті речі, які не проходили ще 2-3 роки тому, вони проходять сьогодні, і треба, як би мовити, прагнути до ідеалу. Ну, але будемо бачити, звичайно, як це відбудеться. Ваш прогноз, яким буде новий парламент? В принципі, вибори до міської ради та Києва показали, що все-таки декілька людей, пам'ятаємо, Черновецьку, все-таки потрапило до ради, чи не може подібно щось відбутися з тими ж соціалістами, я перепрошую, з тими ж комуністами, які нібито їх немає вже, так, але вони можуть собі, напевно, трансформуватися в якусь соціалістичну партію, так, чи десь перебігти в інші партії, на ваш погляд? Ну, я мушу сказати, що ті процеси, які сьогодні відбуваються в суспільстві, вони відбуваються не так швидко, як би нам хотілося. І ми повсякчас наголошуємо, що революція гідності все-таки не закінчилася. Ми собі думали, що завершення Майдану все вже буде так, як, образно кажучи, як книжка пише, так, як би нам того хотілося. Але дуже багато було запитань в людей, таких, які би, можливо, не мали виникати. Ми пригадуємо, як воювали стосовно навіть тих 5 гривень, які переказували на українське військо, що на початках було абсолютно незрозуміло, як ці гроші витрачаються, наскільки прозоро воно. І навіть була створена комісія, зараз діє комісія, в тім числі в ній працюють і наші депутати, свободівці, яка має дати відповідь на запитання, чи справді всі ті кошти пішли на потреби війська, на потреби армії. Ми бачимо, що сьогодні стоїть питання про те, часом, на жаль, що бронежилети закуповуються за якоюсь, м'яко кажучи, дивною ціною. 22 тисячі гривень, 24 тисячі гривень. Ви про бронежилети Коломойського? Ну, я взагалі про бронежилети. Що вони купуються дуже часто не за тією ціною, за якою би мали купуватися. Тобто, ті процеси, які відбуваються, я веду до того, що ще всяке, на жаль, може статися, і, на жаль, можуть пробратися і в той парламент не ті люди, які як би нам хотілося, мали би бути. Бачимо, на прикладі, так само тої ж Київради, що люди Черновецького дійсно сидять в цій Київраді, і не всі ті питання, які зараз в Київраді, як ті ж земельні питання, не вирішуються вони так, як би мали вирішуватися, на жаль. Шкода, що бізнес роблять і на війні теж. Якщо не помиляюся, 18 тисяч, так, 300 за один бронежилет, десь пропозиції від фірми того ж Коломойського. В іншому випадку подібні аналоги можна було продати і за 8 тисяч гривень. Чому беремо за 18, не розумію? Не зрозуміло. Ну, я, знаєте, от наші свободівці, чим вони займаються? Депутати в той час між сесіями, вони переважно їздять на схід тими екіпажами і возять допомогу на схід. Дуже важливо добиратися, власне, до тих гарячих точок, бо, як пояснювали мені військові, що оті
які трошечки далі від бойових дій, вони ніби не зле забезпечені, а от туди, в ту саму бойову зону, добираються, так би мовити, бойову гущу добираються не всі. Ну, то, наскільки я знаю, ці... Займаті навіть воду з калюш п'ють. Бо не можуть довести. Є різні. І 5-6 тисяч, наскільки я знаю, так само це є така ціна, за якою можна відшукати пристойний бронежилет в Україні чи привезти. Ну, його. Йдеться про бронежилети 5-го класу, які навіть найвищого класу, СВД, бо так наскільки мені пояснювали, що купувати треба або добрий бронежилет, або ніякий. Тому що якщо ніякий бронежилет, хіба то психологічно так, десь, що не я боєць захищений. Вони мені так як розповідали, що є такі травми, які, власне, через оті неякісні бронежилети, що вже краще тоді без бронежилета. За вашим вже в нас виключають. Галина Чорна, народний депутат України, була з нами. Дякую вам. Дякую вам. На все добре. На все добре.